соцмережах кияни активно обговорюють восьмисекундне відео, на якому видно, як охоронці ногами лупцюють людину, яка лежить на підлозі. Інцидент стався у ніч проти суботи в магазині «Фора» на вулиці Борщагівська. Аби з'ясувати, що насправді сталося, їдемо на місце події. Охорона, яка чергувала на момент приїзду знімальної групи, небагатослівна. Коментувати нічний інцидент відмовляється. Ви були на чергуванні чи ви вже змінили тих людей? Ні, я змінив. А коли зміна відбулася охорони тут? Около 9. А вам розповідали про цей інцидент? Попереджали? Нічого не сказав. Адміністрація супермаркету теж від будь-яких коментарів відмовляється. Мене не було на той час на магазині, я нічого не бачила. Я не можу прокоментувати те, що я не бачила. Всі відповіді – наш прес-центр. До магазину в цей час прийшла група людей на чолі з депутатом Київради. Той, каже, з'ясував, учасниками інциденту були нетверезі студенти, які вимагали продати алкоголь після 23-ї години. Хоч і це заборонено. Водночас хоче прояснити, наскільки законними були дії охоронців. Засуджую будь-які прояви неадекватності там студентів. Адекватна реакція охорони – це припинити, тобто зафіксувати порушників, викликати наряд поліції. Згодом прибуває наряд охоронної служби «Шериф», яка обслуговує цей магазин. І саме співробітники цієї фірми стали фігурантами інциденту. Ви розумієте, що тут не ко мені питання по поводу нічної ситуації. Я це все поверхностно знаю. Наряду демонструють відео, які активно обговорюють у соцмережах. Ви скажіть, у вас згідно ваших посадових обов'язків є право отак? Я зараз нічого не скажу. Ні, права нету. Немає права. Да, тобто... Є стаття 16. Інший співробітник «Шерифу» пояснює знімальній групі, як саме мали діяти їхні колеги у такій ситуації. Затримати, викликати поліцію, дождатися поліції. І поліції вже здати? Ну, звісно. Якщо він до нас лізе, не знаю, застосувати спецзасіб, у нас є газовий балон, якщо загрожувати нашому життю буде. Все. Згодом один із керівників «Шерифу» на своїй сторінці у соцмережі оприлюднює ще один більший шматок відео з нічним інцидентом. Ти ж нішо? Да? Визивай поліцію. Да. Визивай поліцію. Визивай. А ти хто? Чекай, а ти хто? Ким ти себе називаєш? В общем... Ні-ні, чекай. Ти Льоша, ніякої вообще здесь. І отак ти стоїш здесь, отак от в пол смотриш, тому що ти Альоша. Чергові алкогерої пробували показати свою крутість і кльовість, а закінчилось обличчям в підлогу. Алкоголь після 23-ї не продається і крапка. Наша позиція проста. Правопорушення шкідливі для здоров'я. Три рекомендації при взаємодії з охороною. Виконати законні вимоги, припинити правопорушення, не провокувати охоронців. Якщо проти вас здійснюються протиправні дії, викликати поліцію. Наявні шматки відео просимо прокоментувати правозахисника. Всі учасники події зробили все неправильно. Як і відвідувачі магазину, так і охоронці. Нецензурна лайка студентів у громадському місті – це вже склад адміністративного порушення. Охоронці ж порушили норми закону про охоронну діяльність, в якому чітко вказано, які саме дії може чинити охорона. Слідство буде з'ясовувати, чи було правомірним застосування фізичної сили до відвідувача, до якої міри. Якщо ж виявиться, що за наслідками проведення досудового розслідування застосування сили було неправомірним, да, або мало місце перевищення, то тут уже може виникнути питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності охоронців. Тим часом у прес-службі столичної поліції 5-му каналу повідомили, потерпілий звернувся із заявою. Правоохоронці провели першочергову перевірку і направили його на судово-медичну експертизу, щоб з'ясувати стан ушкоджень. Поки що подію кваліфікують як хуліганство. Євгенія Китаєва, Михайло Третяк, Дмитро Демішев, 5-й канал.